Розпочата в серпні 1914 року Перша світова війна і слідуючи за нею лютнева буржуазна і жовтнева більшовицька революції призвели до краху Російської імперії. Прийшовши до влади в жовтні 1917 року, більшовики поставили ціллю запалити пожежу світової революції. Порівняно легко більшовики ліквідували фізично титуловану знать, дворян, поміщиків і інтелігенцію. До 1919 року фактично було знищено православне духовенство. Настала черга і козаків. Більшовики розуміли, що без знищення козацтва їхнє панування неможливе. Навіть в умовах буржуазної революції козаки не визначили свого місця в суспільстві. Багато хто з них служили царю, ставши опорою монархізму, багато інтелігентів, не кажучи вже про пролетаріатів, відчули на своїх спинах козачі нагайки і палаші. Кровава круговерть пронеслася над козачими землями. Прийшовши до влади більшовикам і силам, що стояли за ними, це було тільки на руку. Ціна тієї перемоги – тисячі і тисячі життів козаків і мирного населення. Феноменом визвольної війни в Україні в умовах громадянської війни стала визвольна армія під керівництвом Нестора Махно, визнаного воєначальника, що об'єднала під своїми селянськими і анархістськими гаслами місцевих селян, козаків та частково шахтарів. Батьківщина Махно, Гуляйполе, тривалий час була опорою незалежності великих степових районів Південно-Східної України. Причому організована і мобільна армія Нестора Махно успішно воювала як із Червоною, так і з Білою армією, так і з бандитськими формуваннями, що несли спустошення і смерть у села степової України. В історії України Нестор Махно залишився загадковою і суперечливою натурою, що не знайшла миру і гармонії в душі, не прийнявши ідейного миру з більшовизмом, за що він, як ідейний ворог більшовиків, згодом був убитий при загадкових обставинах, проживаючи за кордоном. На настійну вимогу Леніна поголовно був знищений цвіт інтелігенції та духовенства і на корені козацтво. Слово «козак», завдякуючи большевицькій пропаганді, стало синонімом жорстокості і непримиренності, причепності до безкінечних змов проти радянської влади. 24 січня 1919 року Оргбюро випустило директиву, підписану Яковом Свердловим, справжнє ім'я котрого Єшо Соломон Мовшевич, про нещадний терор. В цій директиві говорилося: провести масовий терор проти багатих козаків, винищивши їх всіх поголовно. Провести нещадний масовий терор стосовно всіх козаків, що брали участь пряму або непряму у боротьбі з радянською владою. Конфіскувати хліб і змусити засипати всі надлишки в зазначені пункти. Це стосується як хліба, так і всіх сільськогосподарських продуктів. Всім комісарам, призначеним у ті або інші козачі поселення, пропонується проявити максимальну твердість і жорстокість і неухильно проводити надані вказівки. Ця директива була секретною і негайно стала впроваджуватися в життя. Особливою жорстокістю відрізнявся Левко Давидович Троцький, справжнє ім'я котрого Лейба Бронштейн, що народився в сім'ї землевласника, орендаря чисельних земель на півдні України. Спочатку він брав участь у революційній боротьбі як меншовик, потім, перебуваючи в еміграції, вступає в масони. Через близьку Троцькому людину Павуса, справжнє ім'я котрого Гельфанд, більшовики одержали гроші на жовтневий переворот від німецького генштабу. У 1918 році Лейба Бронштейн, він же Троцький, раптом стає ярим большевиком і проривається до вершин радянського уряду. Козаки – єдина частина суспільства, здатна до самоорганізації, тому вони повинні бути знищені поголовно, заявляв він. Троцький і його підручні комісари Ларін, справжнє ім'я котрого Луріє Михайло Зельманович, Госєв Сергій Іванович, справжнє ім'я котрого Драбкін Яків Давидович, Белакун, Склянський Єфраїм Маркович, Білобородов, він же Вайсбард і інші їм подібні влаштували справжній геноцид, криваву м'ясорубку як на всій території колишньої імперії, так і на споконвічній козацькій землі.